Чи переконані ви в тому, що всі ветерани, які повернулись з війни, які, можливо, приїжджають у відпустку, родини тих героїв, які загинули, що вони знають про існування вашого центру? І що сюди можна звертатись? Ми проводимо інформаційну політику, інформуємо людей про те, що ми є, що ми робимо, як центр працює. Але насправді не всі дізнаються з тих чи інших джерел, можливо, не комунікують в соцмережах, можливо, тільки приїжджають у місто і не можуть дізнатися про центр. Так, але наша інформація на сайті міської ради, ми маємо сторінку в соціальних мережах, є інформація в різних підрозділах, таких як ЦНАП, управління соціальної політики, де можна дізнатися про наш центр. Там, де ветерани найбільший час проводять, приходять по якісь послуги, пенсійний фонд, відповідно. Є там наші візитки, є брошурки, де вони можуть дізнатися інформацію. І таким чином ми інформуємо.